Ще в травні минулого року мешканці цього будинку мали значну заборгованість за спожитий природний газ. Після неодноразових нагадувань про необхідність плати по рахунках працівники Криворіжгазу опломбували запірну арматуру на вході, відключивши таким чином будинок від системи газопостачання. Яким же було здивування співробітників служби, коли вони прибули на одну з обов'язкових перевірок. При проверке помп в ноябре месяце было обнаружено несанкционированное подключение к системе газоснабжения, за что потребителю, согласно правил предоставления услуг населению, был насчитан материальный ущерб, который понесло наше предприятие. И сумма задолженности с 2000 у него увеличилась до 10. Потребитель сознательным не оказался. В течение всего времени задолженность не гасилась. На сегодняшний день, на 1.06, данный потребитель имеет сумму задолженности 36 038 гривен. У мешканців будинку свої запитання до співробітників служби. 5 мая 2014 года я лично заплатил коммунальные платежи по этому адресу 3020 гривен. С 5 мая по сегодняшний день газа израсходовано 3100 кубических метров согласно счетчика. Оплачено более 2000 гривен. Хочется добавить, что неизвестные люди сорвали пломбу в мае месяце 2014 года. Про наявність заборгованості говорить власниця цього будинку. Тут вона не мешкає, проте весь тягар виплати боргу лягає саме на її плечі. На даний момент зараз проживає в домі мій бувший муж. З 2013 року ми вместе не проживаємо. Проживають ще його мать, його родственники проживають. И проживает на данный момент его брат. Накопили большую сумму денег по газу. Задолженность составляет сейчас 36 тысяч гривен. Так как я являюсь владелицей дома, но проживаю у матери, и денег у меня таких нет, чтобы оплатить, я пригласила газовую службу для того, чтобы мне помогли разобраться с этой ситуацией. Факт заборгованості підтверджують співробітники Криворіжгазу. З огляду на це, керівництвом підприємства було прийнято рішення відключити будинок від газопостачання шляхом механічного відсікання від газопроводу. Бригада фахівців Криворіжгазу з цим завданням впоралась швидко. Для них це не вперше. В даний момент при подготовительних роботах для відключення системи газоснабження встановлювалася заглушка. Зараз сигналізатором загазованості я перевіряю на плотність установки заглушки. В даному випадку встановлена не дотягнута, зараз будемо дотягувати. Дана труба залишається. Ми встановлюємо тут інвентарну заглушку і робимо видимий розрив. Якщо мешканці цього будинку вдруге вчинять спробу несанкціонованого підключення до системи газопостачання, відсікання від систем відбудеться вже за територією приватного будинку. А окрім штрафу, споживач відповідатиме за скоєне в суді. Є й інший позитивний сценарій розвитку ситуації. Якщо заборгованість буде погашена в повному обсязі, відновлення газопостачання Криворіжгаз виконає самостійно, запевняють представники служби. І при нагоді нагадують своїм абонентам. Криворіжгаз має право припинити подачу газу в квартиру при заборгованості вище 200 гривень, а до приватного будинку у разі боргу 500 гривень. Вислухати споживачів з усіх питань газопостачання готові в районних відділеннях Криворіжгазу. Если у потребителя есть задолженность, на в любом районном отделении абонентной службы потребителю объяснят, как можно заключить договор на погашение задолженности. Проводится работа по разъяснению, получения информации по вопросу выписки, прописки людей, изменения или выполнения перерасчета по фактическим показаниям счетчика.